17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці, 6 березня, у студії Ольга Тимуляк. Міське управління спорту рекомендує не проводити у Львові спортивно-масові заходи. Це пов'язано з тим, аби попередити поширення коронавірусу. Також через це у Львові дезінфікують міські автобуси, поручні і всі поверхні в салонах обробляють спеціальними засобами. Як це відбувається, бачила Оля Дейнека. На миті автобус спочатку миють всередині і ззовні. Тоді два працівники дезінфікують салон. Ця процедура займає кілька хвилин. Вологе протирання йде. От протираємо, поручні, дезінфекція. Потім тут спеціальною ще хімією звідси, букетцево протираємо, панель. Потім підлогу щепсикаємо, дезінфікуємо. У штаті АТП-1 є 6 працівників, які ввечері миють автобуси, а вранці перед виїздом дезінфікують їх. З вечора машини, які працюють на лінії, вони з вечора вони миються ззовні і внутрі, а перед виїздом на лінію, от ми, я тільки що вам показував, на трьох ямах, звідки виїжджають автобуси, по два чоловіка на ямі, вони їх дезінфікують. Також усім водіям Львівського комунального АТП-1 роздали дезінфектори. Дезінфікуюча рідина, ми кожного ранку, перед кожним рейсом псикаємо на руки і обробляємо. І всі поверхності, саме руль. Окрім комунальних автобусів, тролейбусів і трамваїв, дезінфікують транспорт і приватні перевізники. Приватників, ми написали їм листа, вони скинули нам фотозвіти відповідні про дезінфекцію. Також наші працівники управління транспорту виїжджали і перевіряли в ранковий час, як відбувається миття і дезінфекція транспорту. Тобто, власне, за результатами перевірки така дезінфекція відбувається. На дезінфектори з бюджету, власне, на перевізників не виділяється окремо коштів. Це відбувається за операційні кошти перевізників. Такий продезінфікований автобус одразу може їхати на маршрут. Усі засоби, якими обробляють салон, є сертифіковані і безпечні для пасажирів, кажуть у АТП-1. Оля Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. У Львові чоловік кинувся на капот поліцейського автомобіля, аби зімітувати, ніби його збили правоохоронці. Це сталося вчора вранці. Патрульні поліцейські зупинили водія автомобіля «Рено» за порушення правил дорожнього руху. Чоловікові 36 років. У нього також не було страхівки. Коли правоохоронці винесли водієві постанову про два правопорушення, чоловік, дочекавшись, коли поліцейський автомобіль почне їхати, кинувся йому на капот. Цей момент зафіксував відеореєстратор у службовому авто. За пошкодження машини чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. Екіпаж, який був на місці, одразу вже викликав для особи, яка здійснила таке діяння, карету швидкої допомоги, щоб виключити можливість чи ймовірність травмування. Карета його оглянула і жодних травм в нього не виявили. Від госпіталізації громадянин відмовився. В подальшому на місце приїхала слідчо-оперативна група. На Львівщині шукають громадські організації, що зможуть допомагати сім'ям з дітьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. «Добрий сусід» – це програма від благодійної організації «Львівська освітня фундація». У ній беруть участь одинокі матері, батьки, випускники інтернатів, сім'ї, де дітей можуть забрати в інтернат або дитячий будинок. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися із учасниками програми та розпитали, як їм допомагають «Добрі сусіди». Давай, щоб не було холодно. Віра Денькевич живе зі своїм сином Богданом у невеликій кімнаті у гуртожитку. Хлопчику 12, у нього аутизм. Коли живеш в гуртожитку, то приходиться терпіти дуже багато, тому що
Знаєте, коли є оточують здорові люди, а тут особлива дитина. У нас є чудова добра сусідка, яка називається Наталя, яка до нас часто прибігає, яка підтримує нас і морально, і психологічно. Богданчик її дуже любить. Допомагає Вірі Наталія Двожак. Вона принесла фрукти для сім'ї. Я її люблю, люблю її дитину, не знаю чому насправді, тому що я вважаю, що любов до кожної людини, ну, ти можеш нічого не говорити, але якщо ти її любиш, людина це відчуває. Допомагаю в основному продуктами, старалася раніше частіше, звісно, зараз трішки так сімейні обставини, що туди-сюди, і... але стараюся тоді більше, якби там, щоб їм хватало. Поспадаєш? Давай, поскладаєш мене. Таяна Юстін не має батьків. Нею опікується бабуся. Дівчина є випускницею інтернату. Майже півроку їй допомагає Оксана Надуличина. Вона не лише купує для Даяни продукти, але й підтримує морально. Я їй розказала про те, що мене турбує, про інтернати, що насправді в інтернатах дуже важко перебувати, так як там дуже різні діти з різними проблемами, з різних сімей. Я рада, що є людина, яка є небайдужа, і які небайдужі мої якісь проблеми, якісь мої потреби. Ми періодично зустрічаємося, дзвонюємося. Це не так часто, там раз-два рази в місяць зустрічаємося. Переважно це на каву, на піцу. Була вона також в мене вдома вже в гостях, я її запросила. І ми просто спілкуємося, розмовляємо про різні важливі для нас теми. Я намагаюся також бути відкритою з Даяною, говорити про свої якісь переживання, проблеми і також вислухати, що в даний час для неї важливо і що її турбує, щоб мати можливість чимось їй допомогти. Минулого року в програмі «Добрий сусід» взяли участь 27 сімей. Дитина має виховуватися в сім'ї. Якщо є загроза вилучення дітей в дитячий будинок чи в інтернат, якщо там неналежні умови проживання, наприклад, протікає дах чи немає опалення, ми фінансуємо цю допомогу, щоб дитина залишалася в сім'ї. Жоден, навіть найкращий дитячий будинок чи інтернат не зможе замінити дитині власну домівку, маму чи тата. Зараз ми оголошуємо конкурс на поширення практики добросусідства серед громадських організацій Львівської області. В межах програми планують відкрити 3 обласні осередки. Подати заявки на участь у програмі громадські організації можуть до 20 березня. Ірина Ферен, Олег Граб. Новини на Суспільному. Львів. Далі у випуску історія про військовослужбовця, який у 24 роки є командиром батальйону. Джеміль Ізмаїлу у 2013-му переїхав із Криму до Львова, аби навчатися у Академії сухопутних військ та захищати свою країну. З ним зустрілася наша Іванка Дусько. Вона продовжить. Покинути навчання на другому курсі коледжу, стати військовим та переїхати до Львова з Криму. Таке рішення прийняв 7 років тому Джеміль Ізмаїлов. На мене вплинув в більшості мій ліпший друг, він тоді вчився в військовій академії міста Одеси. Ми проводили час разом, він мені розказував, як там. І це, напевно, здебільшого на мене повпливало, що стосується зараження тої своєю тематикою. Ну і друга частина – це те, що хотілося змінити своє життя. Більше дисципліни мати, більше якоїсь цілеспрямованості і саме відчуття відношення до державної системи, до утворення цієї держави. Да? Тобто воно надихає на щось більше. Хлопець обирав між Львівською академією сухопутніх військ та військовою академією Одеси. Ділиться враженнями після переїзду до Львова. Тут все більш європейське таке, і люди тут трохи не такі, як в Криму. Тут трошки інакший менталітет зовсім. Тут люди більш, я би сказав, хитріші. В Криму вони більш такі прямолінійні. Під час навчання Джеміль познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Разом вони майже 4 роки. Вона теж служить у військовому підрозділі. Тут було 4 листопада, там, на площі Ринок. Я навіть більше скажу, це було в барі. От, я просто собі сидів за келихом пива і
Я тоді ще ні з ким не був, тобто не було ні друзів, нічого, тобто сам по собі сидів. І вона сиділа з подругою справа від мене, і вона вела якусь розмову про те, що там щось десь, чоловіки і так далі, ну, так як завжди. Та. Ну і я сказав, що в принципі вже всі чоловіки козли, і треба за це випити. Ну, і так ось, так якось зав'язалось то все. У 2017 році Джеміль закінчив навчання у Львівській академії. Наступного дня після випуску він уже в потязі їхав на схід України у військову частину у Бахмуті. Зараз Джеміль служить у 24-й бригаді у Яворові. У свої 24 роки хлопець є командиром батальйону. Будь-який показник роботи будь-якого командира – це прихильність і стан його людей. Тобто, і наразі батальйон розвивається, він є потужним, там ми формуємося, ми створюємо якісь традиції і, відповідно, впевнений і знаю точно на 100%, що в подальшому цей батальйон і ця бригада будуть виконувати свої завдання на вищому рівні. Іван Кадусько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00, тоді й побачимось.